Будемо його діставати. Так, що я про нього знаю? Віолончеліст. Операція буде зватися «Цькування віолончеліста віолончелістами». Бо сам я з ним не впораюся. Добре. Що я знаю про віолончелістів та віолончелі? Небагато. Краще б кити, але що поробиш, працюватимемо з тим, що є. Гітара зі смичком. Скрипка-переросток. Ну і, звісно, Гагарін віолончелі Мстислав Леопольдович Ростропович. Дивно, що віолончель не назвали Леопольдом чи Мстиславом. До речі, з цим матеріалом працювати можна. Так, далі. Віолончеліст. Амадео Модільяні, олія, жовто-ультрамаринові кольори. Віолончеліст більш за все нагадує декабриста, який переховується у віддаленому поселенні. Аскет з борідкою. На вгодовану пику Валентина Юрійовича це не схоже, але поговорити можна. Як я міг забути? Коли в мене був роман з однією дівчиною з Великого Новгорода, ми часто зустрічалися в Москві і не тільки кохалися, а й культурно збагачувалися. Наприклад, ходили до театрів. От якраз в театрі Маяковського я й бачив цю виставу. Як вона називалася? Щось класичне з сучасним додатком. О, п'єса називалася «Дама з собачкою та іншою живністю». Одним з героїв там був самотній віолончеліст Аркадій, який тримав у себе кролення Філіпа, а якість своєї гри перевіряв за інтенсивністю хрумкотіння Філіпа морквою. Це вже ближче до теми. З цього могло б вийти кілька діставань. Ви, звісно, можете заперечувати, я звик до полемічних бесід, але мені здається, що історично-аграрній країні абсолютно не підходить ліберальна маячня. Конкретикою виходить, що так треба цю країну брати. Озимі, ярові, ярові, озимі, сувора послідовність. А не сюди-туди, туди-сюди, а потім виходить, що так взагалі в інший бік. Наскільки я зрозумів, віолончель нав'язував присутнім своє політичне бачення. Коли він побачив мене, схопив мою улюблену карафу та почав розмахувати нею. «Організуєте?» – він вперше мені посміхнувся. «Ну, вперед, Павле!» «А у вас є кролення?» – запитав я у віолончелі, обережно вихоплюючи з його рук порцелянову карафу-качку. Як я і розраховував, з відповіддю віолончель вагався. «Що в мене є?» Виходить, що так кролення, адже маленький кріль – улюблена тваринка віолончелістів. Я навмисно говорив таким голосом, наче збирався показати хлопчикам та дівчаткам веселий фокус з повітряною кулькою. «Хто вам, виходить, що так сказав таку дурницю?» Я вирішив цього разу додати не одну, а дві склянки словацького горіхового лікеру до іспанської суміші. Прочитав у спогадах Йо-Йо-Ма. Цікаво, чим він зараз буде крити? Де? Та звідки ви взагалі знаєте про Йо-Йо-Ма? Про Йо-Йо-Ма я згадав випадково. Коли я вперше почув ці звуки Йо-Йо-Ма, я подумав, що йдеться або про китайську іграшку, або про репівсько-гопівські приспіви. Йо-Йо-Ма, як було з'ясовано згодом, був відомим віолончелістом китайського походження. Втім, щодо китайського походження я не помилився. Вам буде цікаво дізнатися, що географія – така наука, яка охоплює надзвичайно різні сфери життя та розвитку всіх країн світу, а також суспільства. Він мовчав. «Виходить, що так», – додав я. «Хлопці, а давайте подивимося, що в нас є на десерт». «І покличемо Снігуроньку», – подумки додав я. Гестапо вирішив виступити в ролі миротворця. «Ну-ну, на який десерт? Це що, з головними стравами виходить, що так завершено? Але я голодний, у мене не було можливості нормально поїсти. Позавчора в мене була репетиція, вчора ми гуляли на дні народження Карла, а він і не думав нас пригощати. Взагалі, він вкрав у мене іменну партитуру,
Я б ніколи не став їсти з його рук. Я вже мовчу про те, як він отримав заслуженого. То що, я не можу і зараз попоїсти як слід? У будинку свого кращого друга? Думаю, що трохи домашніх ковбасок з яблучним конфітюром не завадить. Зараз Еміль розігріє. Гестапо не хотів сперечатися з Валентином Юрійовичем. От чого я не розумів, то це того, як він міг товаришувати з таким суб'єктом. Валентине, давай вийдемо, я тобі покажу, над чим я зараз працюю. Павло був таким люб'язним, що виділив мені свій кабінет. Еміль тим часом щось занотовував у траурний записник. Треба розігріти ковбаски. Смачна їжа, звісно, не врятує зіпсованого вечора, але й голодним спати не ляжеш. Шлунковий ельф буде спокійним і не питиме жовчний сік. Старенька Саранська завжди казала, якщо ви чекаєте у гості щось поганське, більше уваги приділяйте частуванню, бо коли вже з гостем вам не поталанило, то про їжу ви, слава творцю, спроможні потурбуватися власноруч. Еміль повернувся до мене та підморгнув. Ще є японська мультяшка про віолончеліста Госю. Той також з усілякими звірятками товаришував та грав Бетховена. Госю, Емілю, слухай, а в нього дійсно нічого не було з Сарою. Одного разу Іраклій Петрович, цей нечесний філателіст, він колись сказав старенькому Саранському, що може дуже далеко плюнути, бо в його зубів така диспозиція, що слина летить далеко-далеко. Вони потім довго стояли на балконі і сперечалися, хто далі плюне. Плюнули, і хоча виграв Саранський без диспозицій, Іраклій Петрович все одно всім брехав, що виграв він. Тому його звали Іраклій Петрович Брехунець, хоча його прізвище Берхшвілі. Так от він запитав у старенької Саранської, чи була вона закохана у перукаря Юрася. Так от старенька Саранська йому відказала, що він або дивиться на Юрася іншими, ніж у неї очима, через чарівні скельця, де Юрась постає розкішним шатеном з білозубою посмішкою, а не малим щербенятком, яке весь час має вологі руки та економить на піні для гоління для клієнтів та зубній пасті для себе, або Іраклій Петрович Брехунець її зневажає. Висновки роби сам, а я пішов розігріти ковбаски. Щойно Еміль виклав ковбаски на тацю, до нас завітав віолончель. Я за час віолончелевої відсутності так нічого і не встиг зробити, навіть цигарки не викурив. «То у вас, виходить, що так, серйозні наміри щодо Сари?» «Приблизно такі, як в Госю», – відповів я зухвало. «Подивимось, як він це проковтне. В Госю?» – першим відреагував Гестапо. «Я зовсім забув про його присутність. Я так розумію, виходить, що так, що в нас невимушена бесіда, тому відповідати в такому стилі, як то робите ви, мені видається неприпустимим». «Чи не так, Геннадію?» Гестапо підтакнув. «А ви дарували Сарі кошики конвалій?» – запитав я. Насправді я думав про те, як непомітно поцупити в нього півника, бо Феррана Гауда закінчувався, а ліпшого партнера в цій справі годі було шукати. Сара не Хвойда з дешевої англійської новели, виходить, що так, щоб я дарував їй конвалії, ще й кошиками. Ви хіба не розумієте, що це брутально? Цього вас вчать, де там, виходить, що так, на географічному? Я подумав, що нічим не ризикую, і дав йому ляпаса. У Гестапо від несподіванки почалася гикавка. Обличчя стало таке червоне, наче ляпаса отримав саме він. Я запропонував Гестапо келих залишків Феррана Гауда,
а сам з обіймами поліз до віолончелі вибачатися. Поки я йому говорив про те, що, захищаючи свою вищу географічну освіту, інколи веду себе неадекватно, про що шкодую, і про те, що конвалії я пригадав через байку про знайомство Ростроповича з Вишневською, я встиг відчепити жаданого півника. «А, почув я, то був Еміль, він усе бачив». Я думав, що після мого ляпаса Валентин Юрійович піде. Ні. Я помилявся. Він не пішов і тоді, коли випив 3 філіжанки кави, 2 чашки чаю та з'їв коробку цукерок. Пожежа в роті. Робіть з яблук фреш, пацани. Під домашні кругленькі цукерки Емілевої мами, горіхова суміш, родзинки, курага, трохи меду, кокосова стружка, він попросив Міліка заграти сарабанду. На честь Сари, звісно. Цю ідею я не підтримав, і він тоді сказав, що це не по-дружньому. А я зауважив, що ми й не друзі, виходить, що так. Тому треба випити чогось на брудершафт, аби подружитися навіки. Не пам'ятаю, як я уникнув цієї пропозиції. Він не пішов і тоді, коли закінчилися банани, один з яких він згодував Тері, примовляючи «вчись працювати з мікрофоном, тварино». І показував, як треба працювати з мікрофоном. Соромітне видовище мене ледь не вивернуло. Не пішов він і тоді, коли було випито до останньої краплини словацький лікер. Коли ж він поглинув лікер горіховий, то пообіцяв мені... «А це можна втягувати в ніздрі?» – сказав віолончель, угледівши пакунок з тертим шоколадом. І втягнув, і почав чхати. Кубки брунатної рідини заплюмували кухонні стіни. Еміль теж втягнув, бо йому було цікаво, і побіг до рукомийника. Гестапо вхопив мене за лікоть і сказав, щоб ми негайно припинили це неподобство і викликали таксі. Еміль взяв Террі, Гестапо взяв віолончель, і вони пішли на вулицю. Півника я встиг причепити до пиріжка віолончелі. Все-таки крадіжки то не моє. Я терміново закурив. Тиша. Як це добре, цілковита тиша. Я вирішив не прибирати зі столу. Завтра приберу. Тому викурив ще одну цигарку. Мої гості не поверталися, і я розклав диван. Коли вмостився спати, відчув певний дискомфорт в районі спини і витяг картонного чобітка. На картонному чобіткові були 2 чорні плямки. Одну було підписано «Рим», поруч з іншою причаївся знак питання, який чомусь нагадав мені шахового коника. На звороті чобота було написано «І що то за місто, га?» Я підвівся з дивана, знайшов в супермаркетовому пакунку 3 батончики Мілка, як це Террі їх не згриз, і поклав їх до шухляди з кухонною дрібнотою. Гачки, присоски, зламані штопори, термометр і таке інше. Ніяких тобі солодощів, підступний Міліку. Мілік – дитинча Молі. Щонайменше про те, як можна завести собаку, коли цього не плануєш, а також про роботу Нону та Єву. Спати я не міг. Хоча Мілік та Гестапо поводилися тихо, повернувшись після проводжання віолончелі, вони швидко вклалися, не турбували мене, не бігали на кухню по воду, сік, каву, а шкода, бо я вже приготував кілька вбивчих фраз, як реакцію на їхню біганину. Часто буває, що коли хтось з представників нашого славетного людства не робить того, що тобі 100% зіпсує настрій, але ти цього від нього так само 100% очікуєш,
Настрій в тебе виявляється зіпсованим вщент. Неподалік постійно ворушився, хропів та плямкав Террі. Звісно, якщо в тебе міцний сон, на такі порухи та звуки ти не звертаєш уваги. А от коли погано спиш, чуєш навіть шепотіння кухонних фіранок. Про що вони взагалі можуть розмовляти? Яке воно міжфіранкове життя? Коли я сівся на дивані, змучений безсонням, розмірковуючи, що б таке зробити, Террі миттєво прокинувся. «Уф-уф», – сказав він, немов пугач. Певне, це значило «вгамуйся, зрештою, та вкладайся спати, шалений ти тип». Я вклався, але не вгамувався. Організмом розливався полуничний сік. Мабуть, він перетворювався на вино Тимофія, сестричка-полуничка. Я думав про віолончель, про те, які стосунки були в нього та могли бути з Сарою. Про те, що він подумає, коли побачить свого півника на капелюсі, а не на комірці гольфа. Подумає, мабуть, о, курчатко перетворилося на справжнього півня і навчилося літати. Ну чому таке глупство вічно лізе до моєї голови? А ще шкарпетки. Якби я повернувся з вечірки та знайшов у кишенях своїх штанів чоловічі шкарпетки, не знаю навіть, про що б я подумав. Якби поруч зі мною на цей момент була присутня Інна, вона б відразу вказала мені на латентний гомосексуалізм. «А я тебе застерігала», – зауважила б вона. Її вказівний палець косив би в мій бік. Треба було наректи цей палець фалосом, бо він завжди вказує якийсь напрям. «Ур-ур-ур», – дав знати про себе Террі. «Я його непокоїв. Знай, що я в себе вдома. Хочу сплю, а хочу не сплю». І посилив свої слова вказівним пальцем фалосом. «Ух», – відповів мені Террі. «Він навіть голови не підвів». Я заплющив очі та уявив кілька речень анонімних мемуарів. Він завжди ходив у шкарпетках, на яких було вигаптовано кроликів з конваліями. Його сучасники досі не знають відповіді, хто вигаптував йому ці шкарпетки і що символізують кролики. Родючість? Писнув мобільник. Сара. Але то була не Сара. Це був віолончель. Павиче, я забув повідомити про те, що коли віолончель не на жарт розійшовся, він почав кликати мене Павич, а я його Валіко. Одну шкарпетку вигаптувано. Прокинувся я від того, що сонце розпалювало вогнище на моїй потилиці, а ранковий бог суворо мене роздивлявся. Я не люблю, коли мене роздивляються, тим паче не люблю, коли на мене дивляться, а я того не бачу. Ранковим богом виявився гестапо, хоча на мене він не дивився, це я вже дофантазував, він коперсався на полицях, щось шукаючи. При цьому він нічим не грюкав. «Шпигун! Террі десь зник!» «Доброго ранку!» – сказав я. Гестапо також привітався. «А де курва?» – запитав я не без подиву. «Перепрошую, де курва?» «Я не втручаюсь у ваше особисте життя, юначе. Я вам про це сказав ще вчора. Відповідь буде така. Не знаю я, де ваша курва. Мене це не обходить. Називайте все власними іменами». «Чи ви когось конкретного маєте на увазі? Може, Валентина?» «Його немає, ми відправили його вчора на таксі, якщо ви не забули». «Пам'ятаю, і не Валентина. Я говорю про вашу курву, а не мою». «Мою? Господи, який він марудний телепень!» Я зітхнув та промовив. «Підіймайся, курво, підіймайся, будь людиною. Чого ж ти ще лежиш, курво? Підіймай свою смердючу дупу та йди в люди, холєра ясна». «Тобто ви мали на увазі будильник?»
Мені просто цікаво, звідки у вас взялася звичка так засоромітнювати свою мову. Але ж він мене дістав. Слухайте, це не я засоромітнюю. Принаймні, в мене немає такого будильника. Це ж ваш, погодьтеся, будильник, проголошує всі ці курви, дупи, холєри. Мій, поважно відповів Гестапо. Але до чого тут слова? Не треба до них дослухатися. Ви відчуйте інтонацію. Догори, догори. Вона така, що кортить встати, зробити щось корисне для людства. Хіба ні? Не знаєте, де кава? Я розгубився. Коли людина, з якою ти наче сваришся, запитує про такі мирні речі, як місце знаходження кави, продовжувати з'ясування стосунків неінтелігентно. Мама мене не похвалила б за це. Тимофій також. Сара, можливо, похвалила б, хоча я не впевнений. В будь-якому разі, де ти, Саро, чорт тебе повертай. Кава має бути там, велика чорна банка. На ній так і написано «Кава». Треба заспокоїтися, не варто нервово починати новий день. Іншої немає? А чим вас ця не влаштовує? Тим, що її немає. Чому це? Ми вчора її віддали Валентинові. Дуже цікаво. А можна трохи детальніше? Він сказав, що буде вигаптовувати вам шкарпетки, і йому треба підтримувати бадьорість організму. Тому було вирішено віддати йому для підбадьорювання каву в чорній банці. Я, в принципі, не знав, як реагувати на подібні речі, тому мовчав. Естапо ж продовжував пошуки. «Кава була тільки там», – сказав я похмуро. «Слухайте, припиняйте кривити мармизу. Що, кінець світу настав? Купимо і банку, і каву. А якби от я взяв вашу колбу, ви знаєте, про що я, і подарував Валіко, як вам таке? Подобається? Ну, знаєте, тут не можна порівнювати. Ну, знаєте, залежить від того, як на це дивитися. З моєї точки зору, все це однопорядкові речі». Я думав, що після такої не дуже вдалої розмови Естапо залишить кухню, але ж ні. Він поставив чайник і приготував все для чаю. В принципі, люди, яких постійно звинувачують у тому, що в черговий раз вони прибрехали з погодою, мають треновані нерви. «Ви ж не проти?» – поцікавився він, демонструючи мені заварника. «Ні». Я подивився на телефон. Дві СМС, одна від Валіко. Він повідомляв, що другу шкарпетку вигаптовано і бажав мені спокійного залишку ночі. Отримано о 4:30. Інша була від Тимофія. Він цікавився, як мої справи. В мене все окей, як ти. Я з тих людей, яких пригнічує концентроване мовчання, коли поруч знаходиться хтось інший. Мені таке мовчання заважає набагато більше, ніж крик, обурення, сварки, пустопорожня балаканина. Не те, що я потребую постійних балачок, ні, але мені потрібен контакт. Важко пояснити, це треба відчувати. Контакт може бути мовчазним, але об'єднуючим, в будь-якому разі не таким, як зараз. «А ви не запізнитесь на роботу?» – запитав я. Підійшов, взяв цигарки, відкрив квартиру. Залунала сарабанда для струнного оркестру та фортепіано Генделя. За кілька хвилин в кухні з'явилися Еміль та Террі, обидва кудлаті та заспані. «Чобітка під подушкою знайшов?» Вмить пожвавішав Мілік, вгледівши, що я вже не сплю. Террі, перевіривши миску порожня, застрибнув на диван і вклався на мою
випрано футболку. «Знайшов», – підтвердив я. «Ну?» «Я не думаю, що повинен з тобою гратися». «А ти не думай, ти грай. От коли Іраклій Петрович, пам'ятаєш його? Так от коли Іраклій Петрович просто грав в карти, а він був гравцем, він був непереможним. А от коли він почав міркувати про те, а чи варто грати в карти, налякав фортуну. Скінчилася його картогральна кар'єра, а він на цих статках кооператив побудував. Розумієш?» «Ти до школи запізнишся», – буркотнув я. «Треба покласти всіх цих стареньких саранських, цікаво, як їх звали, коли вони не були старенькими, Іраклія Петровича, дядька Тараса, Олеську, Аліка, Неонілку, Жоріка, Ельку, Іраїду, разом з Іллями Рассвєтовичами, кого я там ще забув, до колби гестапо і ніколи не відкривати. А мені не треба сьогодні до школи. Сьогодні за розкладом день неважливих предметів. Я буду готуватися до академ-концерту цілий день, щоправда, з перервами. Тому погуляю з Тері, а ще мені треба цунамі вигуляти. Ти ключа де поклав?» «Якого ключа?» «Та Марантонівського». «Тамарантонівські ключі, тарантинівські стрічки, тамариск, тарталетки, тарантас. Цікаво. То ось для чого вона його мені передала. Зрозуміло. У вітальні. Я думав про те, що залишатися за таких умов вдома – самогубство. Емілю, сніданок собі приготуй сам, нагодуй Тері, а я пішов до себе працювати. Тримайтеся, хлопці». Естапо налив собі велику чашку чаю та подався геть. «До себе він пішов. Ви це чули?» «Ти снідав?» – запитав малий. Я сказав, що поснідаю в місті. І відразу ж зрозумів, що дійсно буду звідси вшиватися. «Ех, кавоман, ти нещасний, не можна дозволяти собі від чогось залежати. Залежність псує карму. Я можу зробити тобі напій стертого шоколаду з того, що ми вчора не встигли затягти до носа. Не кава, звісно, але трохи тебе попустить». «Це хто робив ці казкові напої? Старенька Саранська? Гаррі Поттер?» – гмикнув я. «Ні, старенька Саранська не може пити каву та їсти шоколад. Тиск зависокий. Натомість в неї завжди є чорноплідна горобина, мате та перець чілі». «Це ще для чого? Для ворожби?» «Можливо, можна використовувати і для ворожби. Точно не знаю. Старенька Саранська вживає це для зниження тиску. Додає в мате перцю чілі і п'є. І тиск трамблям скотився. А я буду в млинці з сиром. Для зниження тиску? Для підвищення імунітету». «Ти коли повернешся?» «Не знаю, що. Ти хоча б пообідати прийшов, буде щось свіженьке, замість знову споживати сміття. Побачимо. Про чобіт не забувай, я ж старався». «Окей, окей, все, сідай грати. Мені ще із собакою виходити». «Аго, куди ти? Зайди до батька сказати йому «бувай». «Це ще навіщо? Бо в нашій родині так заведено, щоб батько не турбувався, куди ти подівся». «Я не думаю, що він аж так турбуватиметься. Буде-буде, я його знаю». Я пішов, до побачення». «Щасти, Павле, дякую, що попередив». Гестапо вийшов з кухні, зайшов в мою свою кімнату і перетворився на іншу людину. Неймовірно. На п'ятому поверсі мій ліфтовий простір стиснули Вазука та її господар, визначений Міліком як ММ. Я вирішив, що слід привітатися. «О», – сказав ММ. Сука Вазука нічого не сказала. Я завмер, очікуючи, коли людина промовляє до тебе «О», в більшості випадків цим «О» вона не обмежується. Так воно і було. «Це ж твій малий патлатий обносок з німбом на головесті». Взагалі я не звик, коли люди, з якими я раніше навіть не вітався, кидають мене подібними запитаннями, тому перепросив. «Та не треба мені ці перепрошую.
Ти йому перекажи. Ще раз почую чи побачу, як він підбрьохуватиме щось у мій бік, я цей німб до його голови цвяхами приб'ю, зрозуміло? Що таке? Саме таке. Хоча я захистив Міліка, я скаженів. Ще бракувало, щоб в моєму будинку множилися люди, яким кортить гопакувати на моїй могилі. Я рішуче витяг телефон, набрав Сарин номер. Зв'язку ще не було. Д'яволо, блін. Тоді я написав смс: «Негайно набери мене, негайно». Я почав думати, а чи неумисно вона вимкнула телефон, щоб подивитися, як я впораюся з її навіженими родичами. Чи можна на мене покластися в момент скрути і таке інше. Я це ненавидів. Той, хто за все своє життя нікому не влаштовував перевірок, не заслуговує на те, щоб його перевіряли всі, кому заманеться. Навчання для перевірок, життя для життя. Таким був мій девіз. Моє навчання давно закінчилося, і я хотів просто жити. Я закурив, а потім із задоволенням підкинув свій недопалок на балкон Євгенії Петрівні. Вперше у своєму житті. На тобі, спокусився. Коли я повернувся, щоб іти далі, то побачив Нону. Цікаво, чому щоразу, коли ти розлючений на свою дівчину, інші дівчата миттєво перетворюються на спокусливих янголів. Янголів з ніжними губами, з ворушливими очима та віями, що стріпують, наче янгольські крильця. Янголів, що несуть утіху та втихомирення занепокоєному подертому серцю. Якби я вас не знала, подумала б, що ви підкладаєте бомбу. «Привіт!» – звернулася до мене вона. «Де ваші?» Це вона, мабуть, має на увазі Еміля і Террі. «Привіт, мої вдома, а ви гуляєте?» Я вирішив не зважати на слова про бомбу. «Вже погуляла прямою на роботу, побачила вас, вирішила привітатися. Бувають же в людей такі життєрадісні обличчя та інтонація, вони наче завжди готові виголосити піднесену промову та втулити комусь непотрібний приз. Тільки подаруй їм таку нагоду». Я подумав, а чи не можу я собі дозволити запросити Нону на ранкову каву? Зрештою, в мене був дуже важкий ранок, день також не обіцяє полегшення, а щодо вечора годі й сподіватися. Нона була вдягнена в джемпер з шаховим візерунком, з таким самим чудовим викотом, який я вчора примітив на її попередньому джемпері, чорну спідницю з вабливої довжини та чорні замшеві в дірочку чобітки. Я от ніколи не розумів, навіщо таке шити і навіщо таке носити. Інна вважала їх взуттям для хвойд. Втім, Нона не була подібною до хвойди. Думаю, Інні довелося б це визнати. А ще я не розумів, чому ніколи не бачив Нону раніше. Вона ж постійно крутиться зі своїм собакою фактично під моїм носом кілька разів на день. «А ви теж на роботу?» – тим часом запитала вона. Я дивився на живого коника-стрибунця, що вмощувався на її бюсті другого розміру, складав свої колінця, ворушив вусами, а вона його не помічала і не відчувала. А от мій погляд і те, куди його спрямовано, не помітити і не відчути було важко. Я підозрював, що зараз вона почне або ніяковіти, або злитися, і тоді жодних кав. Так і уявляю собі, як вона розповідає своїй подрузі на роботі. А потім він уп'явся в мої цицьки поглядом маніяка, наче хоче їх відгризти, я ледь не збожеволіла. Треба терміново щось говорити. «Ноно,
У вас на светрі на рівні є 4, якщо ви граєте білими, а я чорними. Коник. Треба якось то, сказала моя сусідка, хто б міг подумати, що ви такий винахідливий чоловік? Вона мружилася на сонці. На рівні є 4, так? Приблизно, підтвердив я. Якщо я граю білими, так. Тобто свій хід я вже зробила, правильно? Я розгубився. То тепер роби свій. Ну то з'їжте цього коника, Павле, ну. І тут він стрибнув. Слава Богу, бо я просто не знав, як поводитися, їсти чи ні. Мої скроні палали так, наче хтось розрядив них кольт. Ну, вона, що цілком природно, заверіщала. Ой-ой-ой, та все вже добре. Він зіскочив. Боже, який жах, продовжувала вона. Боже, який жах, мені вже треба бігти. Вибачте, бувайте, до зустрічі. От задріботіла звабниця. Коли гра перетворюється на життя, дуже важко знову перетворити її на гру. Принаймні, Нона була не з таких. А от Сара... Годі про Сару, легкого дня, побажав я Ноні і пішов собі. Треба було улестити себе з... Можна замовити омлет з шинкою та подвійну каву. Офіціантка, що крутила тацею, обнадіяла мене, що можна. Потім нахилилася до охоронця. Що цього разу встругнув цей красунчик? Охоронець знову кинув оком на фотокартки принців. Хто? – запитав він. Вона зробила бровами «Море хвилюється раз» і пішла до барної стійки. У цьому місці я часто снідав з Інною. Ми сварилися, мирилися, узгоджували різноманітні родинно-хатні питання. Раптом захотілося почути її голос. Не знаю, навіщо, але я набрав номер її мобільного. Вона не відповідала, однак надіслала смс. «Це Інна Дудник, адвокат, ви тільки що мені телефонували, ви хто?» Не можна людині, яка постійно сумнівається, ставити такі запитання, бо вона може втратити залишки глузду. Принесли каву. Вона питає, ви хто? Тобто вона знищила номер мого мобільного зі своєї пам'яті, а також з пам'яті свого телефону. А я лише переставив номер її мобільного з групи «Родина». Коли вона телефонувала, з'являлася іконка «Три дерева», бо таким було уявлення дизайнера мого телефону про родину, до «Поза груп», причому тільки після переїзду Сари до мене. Він захотів утекти з власного весілля, коли після свого розлучення усвідомив, що його дружина стерла з пам'яті номер його телефону, а може ніколи й не заносила його туди. Абсурдистика. А я міг би спокійно по дині настукати. Цілком. Раз і все готово. Це був тутешній охоронець. Не варто, сказав я. Та звісно, що не варто. Думається мені, що їх хтось точно охороняв. Потім би мені так настукали. Я просто констатую ймовірність. Охоронець був людиною з картотеки Тимофія. Я попросив ще одну каву і заразом рахунок. Між тим він підсів ближче. «Бачив їх?» – це він про принців. «Ну, так. Не бреши. От я їх бачив на власні очі, як тебе, бо я там працював». «Де?» «Та по лондонських клубах він підробляв фактурною горилою. Теж мені праця», – озвалася офіціантка. «Юлько, заздрість – не найкраща риса твого характеру». «Вова», – представився охоронець. «Павло». «Так от, Павле, я їх бачив, як тебе. Там принци запросто по кабаках вештаються». Я ковтнув кави.
Взагалі країна, я тобі скажу, у кожному туалеті хтось піпчиться або кокаїн нюхає. Невже? Навіть в Лондонській національній галереї? Я ж тобі казав, що я там працював, а не туристом тинявся. Слухай, нафіга мені ця твоя галерея? Я подумав, а нафіга тобі, Володечка, туалети? Але уточнювати передумав. Розплатився та вшився. Все, мене немає. Попрямував я до контори Таллія. З ним завжди приємно погомоніти про китів, дельфінів та інші приємні речі. Шкода, що приємних речей менше. Але там на мене очікував сюрприз. Нікого не було. Всі пішли на фронт. Навіть старожили. Ні секретарки Марини Довга-Панчохи, з якою я колись переспав через алкогольну необережність, а потім боявся телефонувати в контору та приходити, поки не з'ясував, що вона цього не пам'ятає. А надалі поводилося так, що їй конче необхідно затягнути мене в ліжко, начебто цього ще не сталося, от дівка. Але пильності я вже не втрачав. Для цього потрібно було всього-навсього не залишатися з нею сам на сам, а коли вже залишаєшся, не пити. Ні охоронця Кіндратича, якого всі називали Кант Сократич Ніцше за філософський погляд на життя. Кант Сократич був непересічною людиною. Наприклад, він любив запитувати, ну, що новенького? І коли ти починав йому розповідати, наприклад, що лікуєш зуби і світа білого не бачиш, він давав відсіч. Хіба це новеньке? Зубами люди мучилися стільки, скільки існує людство. І стільки ж їх лікують. А я тебе питаю, що новенького? От раніше не було співаків, які співають зябрами. А зараз з'являються. Брехня чи ні, ніхто не знає, але це новеньке. Або міг спитати, от з ким би зараз міг листуватися Вольтер, а? Ну, я маю на увазі, щоб йому соромно за цю людину не було. Ні з ким. Може, з Кастро, хоча це ж іспанську вчити. Може, і вивчив би. Вольтер хлоп завзятий, бо якби не листувався, здох би від туги. Інтелігентній людині без листування ніяк. От ти з кимось листуєшся? Я же кажу, без цього не можна. У феншуй точно щось є? От в нас там люстро стоїть, бачиш? У південно-східній зоні. Там воно впливає на погіршення фінансових справ. Я вже Талію кажу, а йому хоч би що. Не Кастро наш Талій. Поки в труну не покладеш, не заворушиться. А я ж перевіряв, перетягував люстро в іншу зону. І що? Грошва? А ви оце шефу вінок похоронний на двері навісили для чого? Хоча б вже стрічками прикрасили, а то сидиш тут, дивишся, жах охоплює. Хто вигадав ці вінки? Не офіс, а ритуалка. Мабуть, американці всю інтуїцію профукали. Нещодавно бачив в інтернеті одну відому співачку. Ну, шанованого такого віку. Так от вона каже, що ледь тягне ножиська, хоче зняти останнього кліпа і все, піти. А я от що хочу сказати. Так треба ж було з аквалангом з хлопами пірнати, кораблі шукати, що потонули на сноубордах згори і раз. От Кастро, він же стільки років правив, а ти останній кліп і вже здаєшся. Крім того, Кіндратич привчив увесь офіс – пити чай виключно о 12:00 та о 17:00. А коли бачив когось із заварником чи чашкою у невстановлений час, ставав надзвичайно незадоволеним і занотовував щось до блокнота. А потім через місяць найнедисциплінованішому чаювальнику, системному адміністратору Сергію,
Сказав, що за його розрахунками у того буде рак шлунку через 10 років. Словом, старого теж в офісі не було. А шкода, інколи мені хотілося слухати його балачки. А зараз я розумів, що обов'язково слід запросити його до себе в гості та всадовити за Мілем за один стіл. Цікаво було б послухати їхню бесіду. Старенькі Саранські проти Вольтера та Фіделя Кастро. «Талію, привіт! Де ви всі? Ти що, до пошти сьогодні не влазив?» «Ні. От чортяка, слухай, тобі цікаво буде дізнатися, що ми зараз на пікніку разом з конторою Роми Аврамовича. Рому Аврамовича в наших колах звали жертва однієї літери. У кожному договорі з новими клієнтами або партнерами Рома сумлінно виправляв «Б» на «В». Люди люблять вірити в чудеса. Я також працював на контору Роми. Що ви робите? Не повіриш, ми на острові. Аго, хтось знає, як це зветься? Холєра, ще туроператори, географи, топографи. Не знають, уявляєш? Я би назвав цей острів захащений негнучкими людьми та гнучкими вербами. Він невеличкий, кілометрів з 10, а може й менше. Десь біля підшлункової залози Дніпра. Знаєш, де Дніпровське серце? Це орієнтир. За програмою в нас рибалка, горілка, барди, а я, як ти, напевне, знаєш, не вживаю риби, не п'ю горілку і авторську пісню не сприймаю зі школи. А тут цілий костюм трійка. Спіймалася рибка на трояка. Я ніколи б не повірив, що може бути таке невдале поєднання. І от маєш... Сиджу тут, канапку із сиром жую під фанту. Гарного вам відпочинку, промимрив я. Весело мені не було. Я теж не фанатів від бардів, але це було краще, ніж сарабанда для струнного оркестру та фортепіано Генделя. Я усвідомив, мені немає куди йти. Дурня. Мене проковтнуло метро. Я вирішив, що сяду в тому напрямку, де буде менший натовп. Людей дійсно було не дуже багато, я навіть сів. Навпроти мене розташувався чолов'яга, який ховав обличчя в білому пакеті. Зелені стрілки цибулі, які стирчали назовні, були настільки подібними на хвіст папуги Ара, що складалося враження, наче чолов'яга його жере. Намариться ж таке, тьфу, заплющив очі. От якщо хтось з'явиться з квіткою маком на одязі, вийду за нею чи ним та піду в найближчий до станції метро «Макдональдс», загадав я. Поруч стояла парочка. А я вже придумала, що подарую тобі на день народження. Відгадай. Дороге? Дороге. Порш? Ні, не вгадав. Давай далі. Велике? Дуже велике. А футбольний клуб? А от і ні. Воно пов'язане з матеріальним, але не матеріальне. Я дивувався, як йому вистачає ентузіазму в таке гратися. В мене вже боліла голова. Нікого з маками не було. Як це не матеріальне? А я можу це помацати? Не можеш. Кохання, зірка? Ні. Я її зараз вб'ю. Я побачив жінку з дрібними маками на спідниці. Нарешті. Я знав. Я вже тіпа втомився. Ну, що це дороге, велике, нематеріальне, острів чи що? Макова жінка наблизилася до дверей, я за нею. А ти краще думай. Ти взагалі сама розумієш, що таке нематеріальне? Наведи приклад. Не буду я нічого наводити, сам думай. Станція Поштова площа. Що ти йому подаруєш? Швидко кажи, бо мені треба виходити. Я такого від себе не очікував. «Курси англійської мови», – прозвітувала вона. «Та що це тіпа за фігня? Чого ти говориш це аби кому? Він тобі хто?» – почув я, вислизаючи. Вона сиділа та коперсалася в коробці «Хеппі Міл». «Єва». Іграшки поруч не було, я згадав, що вона їх колекціонує. Мабуть, вже сховала в свою бездонну сумку. І що носять тернопільські тер'єри? Крислаті капелюхи чи ковпачки?
Єва нагадувала танцюристку вар'єте. Довгі ноги, короткі штанці, а може й шорти, бюстьє, високі підбори, молочно-шоколадне волосся, таке рівнесеньке та блискуче, що дивуйся, як вона ним досі не порізала шию, яскраво-червоні губи. «То як справи, діво, прокидайся, це я!» Раптом я відчув, що справді радий її бачити. Вона ж завжди мені подобалася, я не розумів, чому вони з Тимофієм розійшлися. «Несподівано», – промовила Єва, – «приєднайся». Я сказав, що приєднаюся, і саме зараз. «Ти нічого не замовиш?» – поцікавилася вона. «За тобою слід пильнувати. Тільки я до вільної каси, ти до вільного міста Тернопіль. Оближ це. Нікуди я не дінуся. Іди, давай». Я замовив крильця, картоплю, два американо та вишневий пиріг. Вона мовчки їла. Я сказав, що радий її бачити. «Я теж», – сказала вона. «А я майже одружився, а я ні». Я подумав, що зарано тішився з Євиної появи. «Слухай, ми ж колись нормально спілкувалися і цілком ладнали, то що зараз таке?» «Не знаю. Розумієш, в мене відчуття, що я в тебе щось вкрала та втекла з цим. А зараз ти мене знайшов і думаєш, тягти мене до відділка чи ні. А іноді мені здається, що це ти в мене щось вкрав. Одного разу Тім хотів оголосити тебе померлою, але я йому не дозволив цього зробити». «Померлою? Угу. А якби оголосив, тоді що?» «Не знаю. Може, банківські картки тобі анулювали б? Або приходиш ти вклеювати нову фотокартку до паспорта, а паспортистка втрачає свідомість». «Померлою? Так-так. Треба було постійно писати йому листи, а тоді й подивитися, що б він робив. Навіщо йому це було потрібно? Одружитися хотів, але не одружився. Ні, вона поїхала до Тернополя. А твоя не поїхала, тому ти майже одружився? Так, її звуть Сара». «Це не та Сара, котра з тобою вчилася? Цицьката така. Вона ще жартувала щодо твоєї дупи». «Та». «Що, доля з'єднала? Чи цицьки?» «Можливо, якщо доля вдягається, як п'яний моряк». «Не знала, що тобі подобаються великі цицьки». «Я теж не знав, та й зараз не впевнений, якщо це тебе втішить». «Вона поїхала до Мексики по роботі». «То ти сам сумуєш?» «Не сам». «Зрозуміло, в неї також великі». «Що, цицьки? У кого?» «В неї, в тієї, з ким ти не сам». «А, ні, це не те. У мене живуть родичі Сари. Цицьки в них невеликі, якщо тобі цікаво, бо вони хлопчик та його батько. Правда, ще є спаніель, але він теж без великих цицьок. Кобель. Щось ти похмурий. А чого вони гамузом до тебе припхалися?» «В них ремонт, принаймні вони це так пояснюють. Хочеш трохи правди? Я дуже змучився, я не звик, щоб поруч постійно мешкало стільки людей, не враховуючи собаки. Його можна не рахувати, але рахуватися з ним доводиться. І ти на неї злий, що вона тебе про це не попередила? На цицькасту Сару?» «Злий, твоя правда, дуже. А спілкуватися вона не хоче?» «Може, не хоче, може, немає можливості. Телефон постійно поза межею досяжності. Дика країна. Знаєш, я вже почав припускати, що це для неї нормально. Ну, я маю на увазі нормально, коли хтось гостювати приходить без попередження та залишається на кілька тижнів. У неї гіперкомунікабельна родина. Хоча вона знає, що сам я і моя родина не дуже схильні до контактів. Тобто вони... родина гуртожиток, а ми, моя родина, хатка відлюдника. З іншого боку, сама вона контролює власну відкритість. Я зовсім заплутався. От ти багато говорила Тимофієві про себе?» «Загалом не дуже багато. В будь-якому випадку не настільки багато, щоб захотіти оголосити мене.
«А ти їй про це розповідав?» «Розповідав, я взагалі вважаю це доволі світлим спогадом. Тобто це було в день, Єво?» «А чого ти обурюєшся? Ти ж сам почав. З Інкою?» «Ні, відчепися». «Ну як я можу відчепитися, якщо мені цікаво? Як це не з Інкою? Ти ж з нею з першого класу». «Ну то й що? Це нічого не означає». «Як це нічого не означає? Я ж пам'ятаю, вона як цербериця з тобою поводилася, наче перша вчителька. І вона прогавила таке? Посвята в чоловіки Павлика Дудника без її участі? Ого! Як вона тільки тобі пробачила? Ти потім не виправдовувався, що тебе зґвалтували?» «Та ніякого ого, це випадково сталося. Коли ми їздили допомагати колгоспникам збирати кукурудзу, а Інка тоді хворіла». «То ти це в кукурудзі?» «Ну так, чого смієшся?» «Та нічого, я просто подумала, якби ти був дівчинкою, я б спитала, в кукурудзі з кукурудзиною?» «Фух, ну а як її звали, твою кукурудзяну панянку, пам'ятаєш?» «Наталка Собко». «З вашого ж класу?» «Ні, навіть з іншої школи». «А звідки ти знаєш, що вона Собко?» «Вона що, тобі сказала Наталка Собко, а ти Павло Дудник? Ви вклонилися одне одному і почали робити це?» «Ні, ти що, хвора?» «Її вчителька кликала. Де ти, Собко?» «Собко, Наталка, негайно підходь сюди». І вона підхопилася, натягла штанці і побігла. «Ясно. Старша за тебе?» «Та я досі не знаю, старша чи молодша. Я навіть не знаю, чи то в неї було вперше, бо я думав тільки про те, що це вперше в мене. Хоча навіть налякатися не встиг. Ми зненацька зійшлися, зробили це і все. Тобто склеїлися та відразу розбіглися?» «Не зовсім відразу. Вона ще скалку мені витягла, кукурудзяний волос. А куди ти її загнав? Невже, Єво, в руку?» «І було дуже боляче, хочу тобі сказати. І все. Тепер ти мені розповідай, як то було в тебе вперше. Підтримай, друга». Цікаво було б послухати, що розповідає ця Наталка Собко про свій перший раз. Присягаюся, вона навіть імені твого не пригадає. «Чого це?» «Ага, тобі цього не хочеться, так? Ти думаєш, вона марить тим першим разом та твоїм ім'ям все своє наталкособківське життя?» І вночі шепоче: «Павле, о Павле!» «Ну, звісно». «От щодо інших ти дуже балакуча. А як щодо самої себе? Яким був твій перший раз?» «Навіщо це тобі?» «Щоб було чесно. Я тобі розповів, то тепер ти». «Ох, це ще мені комуністичне виховання, щоб чесно, щоб по справедливості, по-товаріщески. Добре. Це сталося дуже екзотично. Ти не здогадаєшся ні за що, як воно сталося. Тільки давай без здогадування. Мені вистачило метро». «Метро? Це неважливо. Розповідай». «В мене була подруга. Зараз вона перетворилася на щось інше, тобто подругою мені вона вже не є. А її мати циганка, і звати її хрестоматійно Рада. Вона любила нам ворожити. І от вона мені наворожила мій перший раз. Буцімто це станеться до того, як мені виповниться 17 років. У літаку та з іноземцем». «Я б сказав, круто». «Ще як? Ворожила вона мені у 14 років, і на той час я ніколи нікуди не літала. А от в 15 вилетіла з батьками до Криму. Ти собі не уявляєш, що зі мною було напередодні. Я боялася, чи не буде в той час у мене місячних, і вони закінчилися за день до вильоту. Я подумала, що це знак. Вдягла парадні труси. У тебе є парадні труси?» «Наче немає. В мене будь-які чисті труси парадні». «Так і знала. Та й навіщо парадні труси, коли йдеш збирати кукурудзу?» «Парадні труси на той час в мене були одні, польські, білі, з полуничкою та написом «Сандей» з набору, що звався «Неділька». Ти про таке знаєш?» «Не впевнений».
Ну, були такі набори, 7 трусів – понеділок, вівторок, середа і так до неділі. Ціле пакування було неможливою розкішю. Мама мені змогла купити тільки одненькі, недільні. І ти їх вдягла. Так, і постійно до себе принюхувалася, чи немає часом запаху. І пшикала туди про всяк так мамчиним дезодорантом ясминовий. Так завзято пшикала, що мені там вже пекло. Перетворила те саме на ясминовий кущ. Вигляд мала на всі 100. Повір мені, довгі ноги, блискуче волосся, вздовж коротесенької спідниці застібка-блискавка –